Доброго ранку! Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 24 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, патрульні виявили у Хмельницькому одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі та на автодорогах Житомир-Чернівці, Істри і Знам'янка поліцейські не фіксували. Порушень правил дорожнього руху патрульні виявили 34. На службу 102 в Хмельницькому за ніч надійшло 39 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилися 11 дітей – 7 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. Експрес-тест на грип можна пройти у первинних центрах медико-санітарної допомоги Хмельниччини за рекомендацією лікаря після медичного огляду пацієнта. Експрес-тест на грип безкоштовний. Також можна пройти тест на наявність ротавірусної інфекції. Щоправда, за такий тест доведеться заплатити. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Сьогодні з 9 до 15 призупинять водопостачання житлових будинків на вулиці Чкалова у Хмельницькому на відрізку від вулиці Курчатова до вулиці Північної. Це пов'язано з ремонтом водопроводу, повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Нічна екскурсія «Богемне життя» відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Захід організували працівники науково-просвітницького відділу з нагоди Дня студента, розповідає наукова співробітниця Хмельницького обласного художнього музею Аніта Немет. Та додає, участь у заході візьме хмельницький музикант, який створює електронну музику. Ця екскурсія буде про не просто художників, які представлені в колекції та експозиціях в наших залах, а і про їхнє студентське життя. Тому що насправді більшість речей, які відбуваються важливих у творчості багатьох художників, вони відбуваються саме під час навчання. Тому ми розповімо більше, ми для цього спеціально підготували якісь цікаві біографічні довідки і розповімо про це нашим відвідувачам. Хмельницькому осередку практичної стрільби Федерація України дозволила в 2019-му провести Кубок та Чемпіонат України. Керівник Хмельницького осередку Олександр Воробйов повідомляє, проведення двох національних змагань стало можливим завдяки здобуткам місцевих спортсменів у 2018-му. За його словами, на останніх всеукраїнських змаганнях команда з 10 чоловіків у стрільбі з карабіну посіла друге місце, пропустивши вперед киян. Третє командне місце посіли одесити. Загалом дві команди хмельничан здобули 1500 очок, а п'ятеро спортсменів виконали нормативи майстрів спорту України з практичної стрільби. В їх числі і Олександр Воробйов. Чоловічі баскетбольні команди – учасниці Хмельницького кубку Дроздова – відпочивають до весни. Канікули такі вимушені, повідомив головний суддя змагань Юрій Тришпит, через холоднечу в спортивних залах. Команди завершили зустрічі першого кола турніру і, за попередніми даними, лідирує баскетбольний клуб «Новатор», після якого команди розташувалися в такому порядку – Хмельницький національний університет, «Метеор», «Феміда», «Мохіто» та «Дідібао». Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам з ранкової програми Наді і Жені. Наступний випуск новин вийде в ефір о 8:00.